частинка тушилася. Мій сет життя. Повертайте живим додому. Волонтер Валентина Позавнисні Гуренка. Разом до перемоги. Ці слова пані Валентина написала вперше на прапорі. Його передасть бійцям на сході. Нині вона з волонтерами відправляються в дорогу. Їдемо спецрозвідку Маріуполь, їдемо і в Юрівку правий сектора, 8-ма окрема рота Арата, і їдемо у Куйбишевський шпиталь, бригада одеська хірургів. Везуть для хлопців, як завжди, найнеобхідніше, а саме продукти, воду, бронежилети та цього разу – техніку. Небайдужі хмельничани купили та відремонтували УАЗ. Ми маємо вести на передову під Широкіно. Та машина має бути передана правому сектору 8-й окремій роті ДУК. А Красилівський агроатний завод надав волонтерам 8-тонну машину, щоб і УАЗ, і продукти вмістилися. Волонтери переважно їздять до добровольців, адже саме їм потрібна найбільша допомога. Я неодночасно зверталася до нашого президента Петра Олексійовича зі зверненням, щоб він звернув увагу на добровольців. Дуже багато писалося до нього звернень, тому що, але не було, на жаль, не було почуто. Тому що наші хлопці, добровольці, вони голі, босі. Що ми з вами зберемо їх, то вони й мають. Ольга Лучинська, Володимир Вінськевич, новини телеканал «Ексклюзив».